Шановні співгромадяни та бойові побратими, я хочу вибачитись за використання мною шеврона, подібного до такого, що використовувалось нацистськими підрозділами. Хочу наголосити, що використовую його через необізнаність, вважаючи його різновидом піратського прапору. Визнаю свою помилку та готовий понести за це відповідальність. Хочу вибачитись перед побратимами за те, що в цей важкий час надав російським пропагандистам привід створити чергову порцію брехні про наші збройні сили.